Леся. Уривок із повісті. Микола Олійник. Після вечері сім'я зібралася в батьківському кабінеті. Це була невелика, зі смаком упоряджена кімната, улюблене місце дітей і дорослих. На стіні, у вишитих Ольгою Петрівною рушниках, висів портрет Шевченка з пишними козацькими вусами, в пальті і чорній смушевій шапці. А далі фото господарів, рідних і знайомих та самої Ольги Петрівни в довгому білому платті з трояндою на грудях. Посередині кімнати, застеленої вузькими доріжками та килимами, стояв на тоненьких фігурних ніжках круглий стіл, кілька м'яких крісел, а під білою кухляною грубою канапа. Зі стелі звисала велика порцелянова лампа, подарована молодим у день їхнього весілля. Чимало місця займали книжки. В просторій, під горіх оздобленій шафі, стояли найцінніші видання іноземних, українських та російських письменників. Переважали твори Шевченка, Котляревського, Пушкіна, Міцкевича, Салтикова-Щедріна. Петро Антонович, хоч сам ніколи не займався письменством, любив літературу з дитинства. У Чернігівській гімназії його вчителем словесності був Леонід Глібов, байки якого Косач знав майже всі на пам'ять. Він взагалі легко запам'ятовував вірші, часто декламував Пушкіна, а надто його Руслана і Людмилу. Ольга Петрівна, яка ще в пансіонаті почала складати вірші, найбільше любила Шевченка. Вона й дітей учила грамоти по Кобзарю, багато знала і розповідала їм про Тараса Григоровича. Бувало, візьме малих на руки, всі троє посхиляються над столом і починають: «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». Дуже веселою була для Михайлика і Лесі історія з Енеєм. Ну і кумедний же він, цей хлопець, хоч куди козак. Читання Енеїди зайняло щось тиждень. І весь цей час малі, щоб не робили, згадували найцікавіші місця поеми. Ото гуляють собі, бавляться, а потім Михайлик чи Леся біжать і питаються: «Мамочко, а чого то про Меркурія в тій книжці пишеться? Прискочив, мов коти ще мури, адже він Бог?» І Ольга Петрівна пояснює терпеливо і просто. Чи не найбільшою родинною подією були літературні вечори, що відбувалися вдома? Леся навчилася читати дуже рано, в 4 роки, і теж захопилася літературою. Найпершим самостійно нею прочитаним твором була подарована матір'ю книга про земні сили, з якої дівчинка дізналася про величезні багатства землі та її походження. Потім одна за одною пішли «Український орнамент», «Кобзар», «Поезія Міцкевича», «Казки Андерсена» й «Шпільгагена». Казки Ольга Петрівна перекладала для дітей сама, бо українською мовою їх не видавали. Коли ж влаштовували літературні читання, починала їх Леся якимсь уривочком чи віршем. Останньою виступала Ольга Петрівна. Вона вміло читала свої поезії, найбільш про природу та красу рідного краю, про могутній Дніпро, що несе свої води через усю Україну. Сьогодні дочитували Тараса Бульбу. Петро Антонович за звичкою переліг на канапі, посадивши малих поруч, а невисока на зріст Ольга Петрівна майже сховалася в глибокому м'якому кріслі. Читала вона спокійно, розмірено. У дитячій уяві поставали картини звитяжних козацьких подвигів. Як дійшла до того місця, де вороги глумляться над беззбройним Остапом, у Лесі виступили на очах сльози.
Їх, можливо, ніхто й не помітив би, та дівчинка, мабуть, ненароком схлипнула. «Що тобі, доню?» – занепокоївся батько. «Нічого, я більше не буду». Витерла кулачком очі. «Але чому? Хіба його не можна було врятувати?» «От тобі й маєш», – розвела руками мати. «Хіба можна так, Лесю? Це ж книжка». «А в книжках хіба неправду пишуть? Ти сама казала, що Кобзар – то свята правда». Ольгу Петрівну обеззброїло таке питання. «А вже ж, Лесю!» – втрутився батько. «Книжкам треба вірити». «Та, бачиш, Остап і смертю своєю послужив вітчизні. Загинув, а таємниці не видав». Плакати все ж таки не годиться. Читання закінчили. Петро Антонович почав оповідати свої мисливські пригоди, і Леся повеселішала. Мати показала їй новий узор. Обіцяла дістати заполочі, щоб його вишити. На ніч Ольга Петрівна провітрювала спальню. І Леся, лежачи під ковдрою, чула, як у садку сонно зітхав між гіллями вітер. Десь далеко, мабуть, на околиці міста співала молодь.